Підозрюваний у зберіганні наркотиків виявився озброєним. За інформацією, що її отримали слов'янські правоохоронці, один з місцевих мешканців за місцем проживання зберігає наркотичні засоби. Отримавши від суду постанову, міліціонери оглянули будинок і подвір'я. У результаті обшуку виявили не лише наркотики, а й зброю. В ході осмотру 25-летнього мужчини, ранее судимого за содержание притона, был обнаружен и изъят самопал. Наркотическое средство изъято в малом количестве. По даному факту задержаний буде привлечен до адміністративної відповідальності. Наразі вилучена саморобна зброя перебуває на експертизі. За зберігання самопалу підозрюваному доведеться відповідати за статтею Кримінального кодексу, яка передбачає позбавлення волі терміном до 3 років.